10 поранених, троє з них досі в лікарні. В ніч проти Дня Незалежності Дніпро зазнав ракетного удару. Росіяни атакували місто з трьох напрямків – Криму, Ростовської області та з тимчасово окупованого Токмака. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Одну ціль наші вартові неба збили, але були і влучання. Подробиці – далі. Російські потвори зруйнували автовокзал Дніпра майже вщент. Вони вже цілили сюди майже рік тому, 29 вересня. Тоді ракета впала через дорогу і знищила ринок. Автовокзал відбувся малою кров'ю. В ньому повибивало вікна, пошкодило фасад і зачепило кілька автобусів. Сьогодні наслідки ракетного удару масштабніші. Центральний автовокзал був під прицілом ворога вночі. Завдяки цьому жертв удалося уникнути. В будівлі немає жодного вцілілого вікна, зірвало фасад та покрутило конструкції. Побито з десяток міжрейсових автобусів, які були вночі на стоянці вокзалу. Вранці до своїх кіосків прийшли підприємці і побачили наслідки привітання від скажених сусідів на День Незалежності. Десь в 7-ї години я приїхав і побачив, що тут був приліт, вибиті окна, двері та й все таке. Які емоції? Не дуже файні емоції. Я не знаю, немає слів. Дуже шкода своїх трудів. Від ракетного удару постраждав і магазин Богдана. В ньому вибило вікна, зруйнувало стелю та зачепило товар. Збитки, каже, ще не рахував, та шкода справи, в яку вклав душу. То що побачили? Спочатку ролет попиталися відкрити, увиділи безпреділ, діло життя там і так далі. Пішло коту під хвост, благодаря цим персонажам, скажімо так. 10 років годувала родину пані Юлії ось ця ядка. Тепер же власники зостались з поламаним возом. Взагалі нічого не залишилося. Це вже другий раз. Збитки великі? Великі. Подивимось, якщо вийде, то зробимо щось і будемо робити. А ні, то закриємося. Біля розбитого кафе пані Євгенія. Жінка тут працювала продавчиною. Тепер, каже, робити ніде. Ужас, що тут ще розкажеш? Чого плачете? Поділіться. Жалко. Гнойний. Російська зброя накоїла лиха не лише власникам кіосків. Біля автовокзалу пошкоджено банк, заправку, готель, адмінбудівлю. У будинках поруч – вибило вікна. До нас достало. Це страшна трагедія і для всіх вокруг людей. Не знаю, є тут дуже, звісно, сильно люди пострадали, ми в тому числі. Ущерб нанесений неймовірний. І страшно тепер стає від цього. Від ракетного удару по автовокзалу постраждало 10 людей. В лікарні залишаються троє – жінка та двоє чоловіків. Їх стан середній, кажуть лікарі. Осколкові поранені тулуба, кінцівок, рвані рани та різані рани кінцівок. Один з постраждалих, на жаль, має перелом кістки локтьової. Він буде задержаний десь 10 днів, у нас буде отримувати лікування. А двоє інших, думаю, що десь через тиждень будуть на лікуванні амбулаторному. Залишатися ще. Психологічний стан, звичайно, у всіх дуже важкий. Люди отримали моральну травму, фізичну травму. Ракетним ударом пошкодило контактну тролейбусну мережу. Її відновили за кілька годин. Транспорт вийшов зранку на маршрут у звичному режимі. Центральний вокзал не працює. Рейсові автобуси відправляються з сусідніх вулиць. Я зустрічала на вокзалі, сестра приїхала і просто... Думаю, пройду, посмотрю, ужас этот, который ночью вот с кровати сдернул, просто кошмар. Наслідки ракетного удару ліквідовують комунальники, а підприємці у відповідь вітають Путіна з Днем Незалежності України. Путін хуй, і ми до нього доберемось. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».